До студії нового дня завітали Оніщенко Альона, голова асоціації фотографів новонароджених міста Миколаєва, фотограф новонароджених та Світлана Гладишева, дитячий фотограф. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Нещодавно у нашій же студії ми анонсували подію, була виставка фотографій новонароджених, і цього разу ви прийшли також проанонсувати подію, але вже іншої направленості, благодійна акція, яка влаштована вашою асоціацією. Про неї хотілося поговорити б детальніше. Да, значит, смотрите, мы будем 27 мая, мы хотим пригласить всех жителей города Николаева на благотворительную выставку. Выставка будет посвящена, будут представлены на выставке работы фотографов новорожденных города Николаева, да, ассоциации фотографов новорожденных. И цель нашей выставки, чтобы гости поучаствовали в этой акции в помощь ребенку, да, вот Василисе Песку. На сегодняшний день ей годик, и, к сожалению, вот ребенок болен, у нее рак крови. Вот. Ей нужно 142 тысячи долларов, и лечение будет проходить в Польше. Сроки очень ограничены, 5 июня, да, они должны быть уже в Польше. Часть суммы уже собрана, но нам нужно еще собрать определенную часть. Яка саме програма на благодійній виставці буде запропонована глядачу, і яким чином ті, хто завітає на вашу виставку, зможуть допомогти хворій Василісі? На выставке будет программа, это выставка не только для просто людей, эта выставка в основном направлена на мам, на будущих мам. Вечером в 6 часов будут лекции от фотографов новорожденных, посвященные именно обращению с новорожденными детками для мам, как в домашних условиях можно сфотографировать ребеночка, ну и немножко мы расскажем про то, как работает профессионал. Я хочу сказати нашим телеглядачам, що впродовж нашої розмови на телеекрані будуть з'являтися реквізити, за якими ви зможете допомогти матеріально для лікування Василісі Піскун. Ми продовжуємо. Хотілося б також запитати, взагалі, як асоціація фотографів новонароджених познайомилася з цією сім'єю, якій необхідна допомога? Нам предложила устроити цю акцію Еліна Костюк, організатор общественной общественного центра семейного Happy Family, мы согласились, начали сотрудничать. А взагалі, яким чином буде проходити лікування, Василіса? Я розумію, що 5 червня необхідно вже поїхати до Польщі на лікування. Чи відомо, в який термін буде проходити це лікування? К сожалению, мы не знаем, если такие подробности интересуют, все есть у Василисы на страничке, все подробности, приходите на выставку, там тоже можно будет пообщаться на эту тему. Яким чином, окрім того, що на виставці і ось за реквізитами можна буде допомогти дитині, чи можна було просто передати гроші вам як організаторам, чи, можливо, мамі дитини, чи буде вона присутня на виставці? Мама не будет присутствовать на выставке, они уже в Киеве, в больнице. Можно передать за реквизитами просто. Хочу сказать о времени. Приглашаем вас на выставку. Она будет работать с 12 часов дня до 20:00 вечера. Угу. Поэтому любой человек, да, независимо от своего как бы режима работы, да, и дня, может посетить, да, выставку и днем, и вечером. И вечером будут проходить лекции, да, для мам, вот, для тех, которые ждут деток, да, для беременных мам. И даже можно приходить с семьей, мы всем рады. Ця благодійна акція – це командна робота. Хотілося б дізнатися про вашу команду, про фотографів, які долучилися до цієї акції. В выставке будут участвовать работы 20 фотографов нашего города Николаева. Это фотографы новорожденных, фотограф и детские фотографы. Как бы такая, мы хотим как бы больше сделать узкую специализацию, да, потому что в большинстве родители приходят, к сожалению, пока на фотосессии ближе к годику. А хочется все-таки вот самых, да, первых дней. То есть съемки новорожденных проходят уже 7 дней от рождения. У меня было даже две съемки. Детки фотографировала деток
именно деток и семью с ребеночком уже сразу после выписки с роддома. То есть это ребеночка была 3-4 дня. Тобто вже з такого малого віку можна робити фотографії, фотознімки, світлини на пам'ять та яка була маленькою дитина. Да. Да, перед каждой съемкой идет специальная подготовка. Обязательно общаемся с родителями, выясняем все нюансы съемки, как подготовиться, плюс моральный настрой тоже, потому что все очень переживают, ребеночек маленький. Тут в основном моральный настрой. Подготовки-то, в принципе, для мамы, от мамы никакой не требуется, но вот моральный настрой, да, нужен, психологическая подготовка. Да, и очень-очень хорошо, и всегда приятно, когда родственники поддерживают эту идею, да, и, конечно, интересно в такой обстановке семейной, когда в семье праздник, родился ребенок, и приятно работать. Хотелось бы дізнатися, які ж з ваших робіт, з ваших улюблених робіт будуть представлені на виставці? Ну, в основном, это как раз вот детки новорожденные от 3 дней до 28 дней. А чи була там така світлина, як робота, над якою вам запам'яталася найбільше? Можливо, є якась історія створення цієї світлини? Всі особливі в кожному неможливо виділити. Ну, да, історія кожної сім'ї, вона індивідуальна. І це дуже цікаво, тому що кожна зйомка это совершенно, они проходят по-разному, разного возраста родители. Есть в семьях уже двое, трое деток. Допустим, вот даже вчера вот я проводила съемку, то я снимала маленьких деток, да, и плюс еще братики и сестрички были. Это было интересно. Их взаимоотношения, как вот они любят друг друга, как они обнимают, целуют, как они прямо так дрожат прямо над своими сестричками. Интересно. Я думаю, що це дуже символічно, що ось така дитяча сімейна фотографія допоможе вилікуватись маленькій Василинці для того, щоб вона також могла бути здоровою дитинкою і ще багато світлин її щасливої радісної посмішки змогли зробити наші миколаївські фотографи, асоціація новонароджених та дитячих фотографів. Дякую вам, хотілося б ще раз нагадати нашим телеглядачам, коли і як вони можуть долучитися до благодійної акції. 27 мая с 12 до 20.00 можно подъехать на Пушкинское кольцо в центр Happy Family. Що ж, ми думаємо, що наші телеглядачі не залишаться байдужими. Зараз ви бачите реквізити, за якими просто зараз можете допомогти вилікуватись маленькій Василисі Піскун. Чекаємо на вашу допомогу, вона чекає на вашу підтримку. Нагадую, що до нашої студії завітали Оніщенко Альона, голова Асоціації фотографів новонароджених міста Миколаєва, фотограф новонароджених, та Світлана Гладишева, дитячий фотограф. Дякую вам.